Прогноз погоди на понеділок, 3 липня. Схід сонця 5 година 1 хвилина, захід 20 година 51 хвилина. Місяць у Скорпіоні, 10-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 11 – в Миколаїві був зафіксований у 1994 році, а найвищий – плюс 35,3 – у 1946 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 3 липня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північно-східний від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня сягне позначки 754 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 27%. В Миколаєві нічна температура плюс 23 градуси, а в день плюс 33 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 20 до 24 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 27, плюс 35 градусів.